Трава пожухла і одсвіли квіти. Осіння прохолода прийшла і на драконову галявину. Озерце зарябіло і згасло, на вершинах скель, на деревах галайкало вороння, навіваючи похмуру нудьгу. Листя з тієї висоти летіло на галявину і жалібно шурхотіло. В один із днів, коли вони сиділи, як завше, біля могили пустельника і пили вино. Князь подумав, чи не пора вже перевірити міцність їхньої дружби. Гай, гай, не повелося мені так от і покотилося все в прірву. Ви про що? Та про що ж нема кому передати престол, що то буде, як я і воєвода помрем. Донька сама не справиться та й куди жінці до влади. Видайте її за когось. Еге, видай, не так це просто, воно б, може, й не один зазіхнув на престол сісти, але ж не можу я за будь якого її віддати, коли в наших законах написано, що князівну може пошлюбити лише той, хто уславився чином геройським. Де я цього героя візьму? Хіба серед тих лицарів не було жодного? Котрі знатніші ті пасуться по інших дворах. Що їм якийсь задрипаний люботен, понаїжджала тут всілякого зброду, от аби погуляти, нажертися та напитися на дурняк їм одне в голові. Тут треба сильну руку, щоб цю проголодь у кулаці тримати. Я вже старий негоден, вони раді на голову вилізти. Не приведи, господь, нападуть вороги, піде все тліном. А ці тут, звісно, галасували на всі заставки, вигадуючи різні подвиги. Та хто їм повірить, але ж серед них міг бути і той, хто б мене переміг. Може, і був би, та спробу пізнай його, такі лицарі тепер рідкість. Дракон задумливо крутив кубок у лапі. Погляд його посмутнів. Вітер вив у печері несамовито і скрипіли дерева. Знаєте що? Я вирішив, словом, я згоден, га? стрепенувся князь. Що ти кажеш? Я згоден. «На що?» Вийти на герць. Та, відмахнувся князь, оближ. Я вже змирився зі своєю долею, а сам з-під лоба за драконом стежив, остерігаючись видати радість, яка захлеснула його гарячою хвилею. Я не жартую, дракон відкашлявся. Насправді хочу битися з лицарями. Посилайте гінців, і як зберуться, я вийду. І ти будеш битися? Буду. Князь усе ще не вірив почутому, для більшої певності осушив кубок і налив ще. Але стривай, чому ти передумав? Осінь, така пора, що смуток виїдає душу, мене кличе до себе вчитель. Я чую ночами, як він приходить до мене і кличе за собою. Одного разу вісні просив мене, щоби я виявив своє милосердя і учинив вашу волю. Невже він не помічає, що я брешу, він не хоче помічати? Тоді я не послухав його і ось тепер так тепер, мені здається, я готовий стати на герць і загинути, як мої предки, і як того потребує звичай. Князь після довгих потух нарешті видушив із себе сльозу, тоді драматично змахнув її рукавом, підвівся і, скуливши плечі, побрів з галявини. Дракон дивився йому вслід. Лапа не самохідь, стисла кубок. Він тріснув і розсипався по траві. Князь озирнувся. Завтра я сховаю, доньку, щоб її ніхто не бачив. Оголошу, що ти її викрав, а за день перед герцем привезу її сюди. Так буде ліпше, інакше сам знаєш ніхто не повірить. Того ж дня роз'їхалися гінці по всіх усюдах, везучи страшну вість. Лютий дракон викрав Люботинську князівну і тримає її в печері. Потроху почали з'їжджатися лицарі в Люботин. Один із княжих гінців, вертаючи назад, натрапив у лісі на чотирьох подорожніх, обшарпаних, зарослих і виходлих. Вони брели піхотою, утомлено пересуваючи підряпані у виразках ноги. Хто ви? спинив і гонець. Подорожні здивовано витріщилися на вершника, мов не вірили своїм очам. Я лицарь, Лаврін, з горшова герба Підкова», – проказав найстарший, а це міджура та двоє слуг». «Вас що пограбували розбійники? Що з вами сталося? Ми самі гаразд не знаємо. Їхали в Люботин битися з драконом. Нас перестріла якась чортова відьма і показала не ту дорогу. Тепер ось, певно, зо три місяця отак блукаємо, скільки не йдемо цією дорогою, а все на одне на те ж місце повертаємо. Уже ікони поїли. Гонець спішився, витяг з торби харчі і розділив між подорожніми. Під'їжте, а тоді я вас виведу звідси. Видно, вона блудна вас настала. Таке буває. Поява лицаря Лавріна стала для всього княжого двору неабиякою подією. За ним чередою увивалися охочі поласувати цікавими подробицями з лісових блукань, не кажучи вже про дивовижні пригоди в Єрусалимі. Як на те, лицар виявився чоловіком неговірким а його Джура, може, і мав бажання розповісти якусь історію та волів наслідувати поведінку свого пана. На щастя, їхні слуги хутко зметикували, що оспівуючи легендарні подвиги лицаря й джури, матимуть завше безкоштовне пригощення. Завдяки цьому було частково втомовано двірську цікавість. Лицарів назбиралося чимало, хоч і не стільки, як минулого разу. Проте князь не нарікав, тим краще, менше буде приблуд. Особливий інтерес викликав у нього, звичайно, пан Лаврін. Цей то вже таки справжній герой. Оно кілька днів, як з'явився, а вже торбаністи оспівують його подвиги. Та й лицарі, що прибули до Люботина із західних земель та, муючи заздрість, не скупилися на похвалу. Хто хто, а вони начулися багатько про його мандри і лицарські вчинки. Такому престол хоч зараз віддай. З'явився б він раніше, може, й не треба було б затівати нового герцю, бо і так зрозуміло, кращого жениха для Настасії годі шукати. Так, я волів би, щоб його не було, сказав князь до воєводи. Жених уже є, на Дідька тепер той герць здався. Якби не герць, то й пан Лаврін би тут не з'явився. Так, воно так, але де певність, що саме він уб'є дракона, я б хоч зараз за нього дочку видав. І не можу через той герць. Справді, може таки статися, що він загавиться, а хтось інший і зарубає Змія. Отож пак. Що ж його чинити? Такий чоловік. Ну, самі скажіть, хто більше вартий престол посісти? Вам не догодиш, як першого разу було, то на все на долю покладалися. Хто вб'є, уб той уб'є. дракон із печери не випав. А тепер, як дракон згодився, то вам уже, бач, не кого-небудь давай, а найліпшого. А ви б на моєму місці робили б не так? Хто його зна, тільки ж треба рахуватися з тим, що є. Тут справді як доля захоче, а вона може і кельбаса вибрати. А я про що й кажу? От от кельбас. а цей чоттів кельбас проїсть і проб'є всеньке наше князівство, мов гаман. Червінців, хіба ні? Я її не перечу. Але чим же ви зарадите? Е, пане Антосю, на те в мене голова, а не макогін, аби я раду шукав. От поміркуймо. Дракон проти натури своєї не піде. Виповзте, виповзе, але битися не буде. Це ж ясно. Ну, рикне там щось, але крові не пролє. Правда? А якщо я так делікатно, делікатно натякну панові Лавріну про те. Ага, щоб, мовляв, не боявся він, а сміливо перна Змія, що, мовляв, Змій цей зовсім не страшний, а навіть навпаки трошки тіє. Князь покрутив пальцем біля скроні. Що ви на це? А я на це вам скажу, що дурний вас піп хрестив. Ви вже мені вибачте, ваша світлість за різке слово, але так воно є. То ви охкаєте, який той пан Лаврін шляхетний, а то хочете враз усю його шляхетність свині під хвіст. Пошпурити. чи ви не бачите і досі який цей чоловік, та він же тоді на герць ваш тільки плюне. Чого то ви розкричалися, ніби в себе вдома. І Чякий, розперезався. Ви мені, пане Антосю, не забувайтеся хто тут князь? Я чи ви? Та вже ж не я, тільки ж ви дурницю ляпнули, от я і. Ну, вже таки дурницю, надувся князь. Я ж міркую, різні фортелі обмислюю. А ви замість того, щоб якось так увічливо та не дуже різко пояснити, що, ось так, мовляв, і так починаєте голос підвіщувати. Негарно це з вашого боку. Вибачайте, але мусите якого іншого фортеля вигадати, бо це хай мене качка копне, не вигорить. І знаєте, є в мене одна гадка. А що як дракона попросити? Йому ж приціню все одно, щоб він піддався не кому іншому, а лише тому, хто матиме на шоломі, наприклад, голубу стяжку. Пане Антосю, та ви мудра голова. На світанку двоє вершників вигулькнуло з густого туману і спішилося біля печери. Годі було пізнати князівну в постаті, закутаній у чорний плащ. Дракон, почувши умовний стукіт, відсунув брило. Ви вже прийшли? Так, завтра герць. Я прийшов попрощатися з тобою і попросити ще одну послугу. Мені розумієш, грає велику роль, від чиєї руки ти загинеш, адже це має бути людина, котра небавом стане володарем Люботина. А мені зовсім небайдуже, кому дістанеться престол та й донька. Тому я попросив би тебе. Якщо це можливо, якщо тобі буде неважко, є. Кажіть, я на все згоден. Так от один з лицарів матиме на шоломі голубу стяжку. Я все зрозумів. Ну що ж, тоді пробач мені, що так склалося. Повір, я дуже шкодую, а дочка, нехай лишиться в тебе. Добре. твої вірші я залишу їх тут на могилі. Ви збережете їх, збережу, а мене поховайте біля мого вчителя. Я все зроблю. Прощавай. Князь поплентався з галявани. Поки йшов, увесь час його підстюбувало бажання озирнутися, та він пересилив його. Я повинен бути сильним. Я князь шепотів собі. Я зробив усе, щоб врятувати Люботен. Ніхто мене не осудить. Настасію привезли до дракона. Вона з ним швидко заприятелювала. Дракон їй видався дуже милим. Вона його стала називати метеликом. Він захоплювався їй красою, написав вірша про неї. На другий день Грицько вийти з печери до лицарів. Їх зібралося багато, споміжних них був і Лаврін із джурою. А розділ шостий. Не так це вже і страшно, дитяча гра, треба хоч для виду поборюкатися з ними. Він почав ревіти і крутитися на місці, метляючи головою, так що збоку виглядало, неначе він і справді борониться. Тут і джури осміліли і собі, прискочили до Змія те що сили загамселили мечами і топірцями. Нарешті й пан Лаврін пришпорив коня та пішов на дракона. Але, на відміну від інших, не махав дурно мечем, а вибирав місце вразливе, гарцюючи під самим носом чудовиська. Так, ну що ж, пора, подумав Змій, і, вдаючи, наче від когось захищається, нахилив голову так, аби зручніше було поцілити його лицарю з голубою стяжкою. Пан Лаврін помітив цей рух і замахнувся мечем, та враз відчув, що рука задерев'яніла. Драконове око, наче маленьке озерце, дивилося на нього таким розумним поглядом, і в оці блищала сльоза, а в сльозі грало осіннє сонце. Око дивилось і ніби підказувало, коли я чекаю. Мурашки побігли до спини в лицаря. Такого він не сподівався, щоб з'явилася жалість до Змія, до Змія, котрий украв князівну. Юрба збуджено ревіло, багатоголос рубай. Вдарило, наче велетенський птах об груди скель і відбилося луною. Уже й Джура підскочив Коліть, пане. Але мить була втрачена, дракон одвів голову. Не можу ж я, мов бовдер, отак стоять, інакше всі здогадаються. І знову гарцювання і брязкання мечів. Комусь удалося сіконути мечем так, що загнав його під лоску на животі і злегка поранив, виступила кров. Боляче не було, проте дракон зрозумів, що живіт у нього теж вразливий. Тепер лицарі знають, куди треба рубати, слід бути обережним. І справді, лицарі і джури враз перестали бити будь як, а весь час намагалися вдарити під черево. Дракон крутився як дзига, урешті зловив момент і знову підставив око лицарю з голубою стяжкою. Чому він тоді не рубав? Ах, певно, помітив сльозу. Це була мимовільна сльоза. Ваша світлість, і я не хотів пробачити, більше не буду, коли ж. Інші в цей час сікли живіт, хоч і без особливого успіху, бо виявилося, що не так просто заганяти меч під луску, гецькаючи на переляканому коні, ніхто не помітив опущеної голови дракона. Лише пан Лаврін і його джура були поблизу. Лицар звів меча для удару, зціпив зуби і побачив своє відображення в оці дракона. Вимочене походами і боями, з зморшками обличчя дивилися на нього. І так виглядає жених прекрасної Настасії. Коліть, пане, кричав Джура, і, уже сам, націливши списа, мчав щодуху до того дзеркального озерця, з якого прозирав смуток і розпач. Рука з мечем стриміла в повітрі, хмари пропливали над нею і грало проміння на блискучому лезі. Рубай, кричала юрба, а князь аж на ноги зірвався і те щось кричав, а земля гуділа від двох сотень копит і стогнала, як жінка при пологах, і знову дракон одвів голову. Яка сила не дає мені заколоти його, не міг опам'ятатися лицар, опускаючи меч? Я той, хто ніколи не відчував жалості в бою, рубав сарацинські голови, наче капусту, розм'як, мов баба перед оком цього чудовиська. Це вже старість підступає до горла. На біса я в це в'язався. Навіщо мені князівна, котра ніколи мене не любитиме? Навіщо мені цей дивний дракон, який боронить перед лицарями свого живота, а мені підставляє око, уразити, яким може і дитина. Що він мені злого вчинив? Оно жива й здорова Настасія виходить з печери. Оно пан Чурили з Джурою, вже мчать до неї. Усе князівна врятована. Лишається тільки вбити Змія, який не зробив їй нічого поганого. А ця купа кісток і черепів біля печери і справді далеко не цьогорічна. Дракон знову заревів, ще й стовп сліпучого, жовто горячого полум'я в небо випустив. З рая підгорілого вороння посипалася на голови лицаря. Треба їх відлякати, а то вже черево пече від тих ран. Вони мене скорше заморять, ніж це зі стяжкою. І цього разу не вбив. Я мусив одвести голову, інакше б той молодий загнав мені списа в око. Чому він зволікає? Що він вичитує щоразу в моєму оці, один помах мечем і все. А князь аж на ноги зірвався так прагне моєї смерті. Я не винен. Ви ж бачите, ваша світлість, що я не винен, я зроблю все, як домовлено. Що на душі всього лицаря? Невже милосердя? Тоді це такий самий виродок, як і я. Ото клопіт на мою голову. Голова його низько опустилася, і лицар з голубою стяжкою знову зняв меча. Тепер рубатиме. Прощавайте, князю, коліть, пане, рубай! Чом же меч цей повис у повітрі? Чому не спаде громовицею? Карай мене, Господи, я весь перед тобою, непослушне твоє сотворіння, що зневажило твою волю. Карай, нехай буду покараним, і хай діється воля Твоя. Ось око моє розкрите на всі сторони світу. Пусти в нього стрілу свою, хай уп'юся, я кров'ю, бо така спокута моя, і роптати не буду. Дерево помираючи, і то має надію. Паростки випустить, оживе в паростках. Зерно падає в землю і стає зерном, а мені в тлін одійти, одійти без надії, без сліду, мов і не було ніколи. Утопчи мене в глину, бо з глини єство моє. Дай відчути силу твою, якщо своєї мені забракло. Дай відчути гніву твого, коли свого не маю, Шли смерть тому, хто сам не посилав її, принеси вдар муку тому, хто її нікому не роздаровував. Бо ти справедливий і любиш свої сотворіння. Де же впитися справедливістю? Я виродок на оцій землі, непослушне сім'я твоє, прошу в тебе останньої ласки, щоб ближній мій не увірився в слові моїм, щоб не сказав Не вартий довіри він. Я що любив життя, а тепер молю смерті. Я ще оспівував тебе, а тепер приношу тобі свою непокірну голову. Яви мені знак, що став я на шлях справедливості. Бачиш, стою перед моїм ворогом безборонний, мов на лодоні. Рубай. І лицар, заплющившись, літ рубає мечем у те око, у якому він, наче в дзеркалі, та в цю мить налітає джура, бо терпець йому вірвався, і спис його з розгону впивається, мов жало оси, а голова драконова сіпається, і меч пролітає повз око. Опускається на спис і перерубує його. Дракон важко падає. Голова його гупає об землю і чи то причулося лицарю чи і справді долинуло. Дякою. Увесь натовп, який був, посипався з гори. Князь, мов дитина, підстрибуючи, погнав що духою собі. А лицарі зюрмилися біля голови дракона і навперебій пояснювали одне одному, як усе відбулося. Ошелешений Джура весь час смикав свого пана за рукав і бобунів. Я не хотів. Ви зволікали, а я й списом. Усе гаразд, одмахнувся пан Лаврін. Може, воно і краще. Ви не ображені?» Та ні, дай спокій. Не може бути. Джура і сміявся, і плакав, усе ще не випускаючи з руки уламок списа. Надбіг князь, молодець, я знав, що ви герой. Та це не він. Почулася несподівано. Князь отерп. Не він? Я ж сам. Як не він? Мечем, а хто? Ось Джура. Та покажись ти. Князь глянув на хлопця, потім на спис, що стримів з драконового ока, і все зрозумів. Три дні і три ночі гуляв Люботен, славлячи героя, переможця дракона. Лилося вино і пиво ріками. Шипів і пінився мед, грали музики, аж ім руки німіли. Спочатку князь не був тим дуже втішений, що здобув собі неждано такого нюного зятя. Та пан Лаврін зумів його переконати, розхваливши на всі заставки цноти свого вихованця. Князь заспокоївся. Князів, ніж одразу припав до серця хоробрить Джура, і тому з весіллям не забарилися. Лицарі роз'їхалися, везучи на грудях на шнурку хто кіготь, а хто зуб дракона, щоб мати змогу посвідчити свою участь у тій славній битві. Лише пан Лаврін не згодився нічого собі брати на згадку, а коли довідався, що князь збирається дракона поховати, то сам зголосився допомогти. Дракона поховали на галявині біля пустельника. Коли вже було було, у всьому і вояки розійшлися, лицар спитав чому ви його поховали саме тут. Він сам цього забажав хто дракон, ви що з ним розмовляли? Уявіть собі, Любимій, розмовляв і не раз. І тут князь, із незрозумілою спонуки, узяв та й розповів усе, як було, говорив, наче хотів сповідатись. У розповіді, очищаючись від содіяного, говорив, уникаючи, зустрічатися поглядами, а через те і не бачив, як міняється обличчя лицаря, як пальці його стислися в п'ястоки. Воєвода поривався зупинити князя, але марно. Коли князь закінчив і зиркнув на лицаря, то страх засвітився в очах його. Він не впізнав лицаревого обличчя, бо те, яке побачив, було налите лютю і болем. Якби я міг, процідив лицар крізь зуби. Якби я міг, то з великою насолодою розчерепив би вам оцим келепом голову. Ви мені ненависні. Ви і весь наш задрипаний Люботин, Я проклинаю вас. Він рвучко обернувся і покинув остовпілого князя. Того ж дня сів на коня і ні з ким не попрощавшись, виїхав з Люботина. Розділ сьомий осінь запанувала в князівстві. Вітри налинули зі сходу і принесли холод і хмари. Дрібний дощ січенець моросив безперестанку, і тривала сльота перетворила дороги в місиво. Князь тенявся по палатах, проклинаючи дрижаки і боровся з нудьгою. Останнім часом він уже не міг згладати із, із собою. Постійно чогось бракувало. Усе довкола страшенно обридло і хотілося чогось, такого, що він і сам гаразд не усвідомлював. Почував себе так, наче нутро його вишкребли, і зосталася тільки одна оболонка. Порожнеча зяяла всюди, на що не глядів. Якийсь біль, незрозумілий біль проліз йому в душу і звив собі там кубло. Цей біль ятрив його і душив ночами, примушував прокидатися в холодному поту, з виряченими від жаху очима. Усе частіше снився дракон. Він нічого не говорив, тільки сумно дивився, і велика сльоза бриніла в нього на віях, а в сльозі грало сонце. Нічниці знемагали князя. У нього зникло бажання до їжі. Виходлий із запалими щоками, неголений, з посірілим обличчям одлякував навіть сторожу. Раптом зрозумів, чого йому бракувало розмов із драконом. Не міг уже ні з ким розвіяти своєї нудьги і спогади про ті дні, коли він, щоб добитися свого, їздив у печеру та здружувався зі Змієм. Не відпускали його зі свого полону, бо ось, не прив'язався до нього. Пращури з портретів дивилися на нього, і, здавалось, ті погляди. Ті погляди пропікають саме серце. Ну що ви вирячились? Ви ж були такі самі, не такі, не кривили душею, не обманювали. І не криво присягали, Ви, погане, що не відели святого письма. Як смієте дивитися на мене осудливо, я зробив усе, щоб врятувати люботен? Він вискочив з покою, вирвав із рук переляканого сторожника галябарду і кинувся до портретів. З несамовитою люттю їх зі стін і топтав ногами. А коли останній образ упав на підлогу, випустив з рук галябарду, сів і розплакався. І той плащ для нього був, наче літній дощ після довгої посухи. Наступного ранку взяв бутель вина та три кубки, накинув на коня кожуха і виїхав із замку. На галявині, оточені скелями, було тепліше. Вижухла мертва трава, ледь ледь ворушилася, наче волосся якоїсь велетенської істоти. Князь постелив кожух межи двома могилами, поставив на кожній покупку і налив. Давайте, хлопці, вип'ємо. Йдять його мухи. Осінь, така пора, що можна зварювати, Ненавиджу її. Ех, не слухайте мене, це так, до слова, пройшлося. А ви пийте, пийте, вилив вино на могили і налив знову. Тобі скільки вже? Вісім. О, та ти жеребець, пий, добре вино. Це мені з Волощини привезли. У нас теж роблять, але квасне, таке хай йому біс. Дорота візьмеш, Київ побачиш. Ех, що б я без вас, хлопці, робив? Такий цей любитин, що й не поговориш ні з ким. Постельник кивав головою, а дракон замріяно дивився на небо. І ворушилися його крила, наче збирався злетіти. І наступного дня знову приїхав князь. Цей день був припаскодний, пронизливий холод пробирав до кісток, але пустельник і дракон уже чекали на нього. Га, бісова негода? Ви не змерзнете? спитав у пустельника, який сидів на своїй могилі в одній довгій сорочці. Візьміть мого кожуха, не хочете? Дощ лив, і лив, кожух під князем хутко промокнув, і весь він скоро вже був, як хлющ. Вода збігала по обличчю, по бороді, проте йому було байдуже, бо сидів з друзями. Скоро зима, усе замете, все вибілить і душу мою вибілить або і так заставить, якщо вона біла, га? Чому мовчите? Вам ліпше знати, чи біла в мене душа? Гей, Грицю, автни якогось вірша, що паш. Аж... і дракон почав. У моїй душі хтось посадив осику. на вижовклих від самоти горбах. Вона росте на чорнім полі крику, така ж висока, як моя журба. І бачу я в один похмурий день замояріла постать вдалині. Невже до мене Юда йде, щоби повіситись в мені? Це ти про мене? спитав сухо князь. Ну, звичайно, про мене. От ти який, за що? Я ж хотів як ліпше для держави, я врятував її. Якщо ви Юда, то я та осика, зітхнув пустельник. Я проник йому в душу і дав розум. Для чого? Невже тільки щоб загибель його була в сто крат болючішою? Навіщо я виховував у ньому розуміння, краси і добра? Навіщо зробив з нього поета? Поети так тяжко вмирають, і не маєм на цьому світі місця, бо вони не тутешні. І я вмер, сказав дракон, і ви побачили зло не від мене. Пустельник. Витер долоною мокре обличчя. Я казав, не від нього зло, воно в нас самих. Держава спала, я мусив її розбудити, аж застогнав князь. Але розбудилися не державу, а лихі інстинкти, сказав пустельник. Це ще добре, як народ на цьому і заспокоїться. А як ні, що буде, коли відчує, що йому замало смерті змія, бо зло ним не вичерпалося. Що буде, коли він кинеться шукати інші джерела зла. Чи всі вони будуть справжні? Одного дракона на всю державу замало, де взяти ще стільки драконів, аби кожен з нас мав кого розп'ясти? Де взяти стільки іуд, аби мали на кого перекласти провину? Коли народ не має кого проклинати, сили його підупадають. Боже, пошли нам драконів. Не обділи нікого, навіть родивого. Навіть не тямущої дитини, бо й вона мусить мати свою турнію. Вітер скавучав у печері, стогнав і заводив, ніби на похоронах. На скелі стріскотом повалилася сосна і полетіла враз коміть головою. Упала хруснуло важко, і розлетілися скалки на всі біч. Вороняче гніздо відірвалося і покотилося до князя. Ось і шапка, чудова шапка, засміявся князь і насадив гніздо на голову. Гей, чого ви замовкли? Виговорились? А що мені тепер робити? Поки був дракон, я мав сенс жити, був світлий обов'язок знищити змія. Уже тоді мене лякав кінець, ну знищу, а що далі. Зворотного шляху не було, на вагу поставлена честь держави. До того ж я був не сам. Зі мною був весь мій народ. Але тепер, коли дракона вбито, я зостався сам, і нема в мене ані ворога, ані друга. І нікому нема до мене діла. Усе розповзлося по норах, а зараз мені холодно, холодно, і ніхто мене не зігріє. День заходив за гори, і на галявину почали сповзати сутінки, наче половці, припадаючи до землі. І світло відступало перед ними. Спорхувало вгору і відлітало незнано височинь. Озерце пінилося, наче відьомське варево, виступало з берегів, женучи на всі боки, темно жовті потоки з дичавілої води. Скоро вся галявина заклекотіло і затанцювала в шаленій хлюпанині. Нічого, хлопці, цокотив зубами князь. переживем, і не таке переживали. Вода його оточила і вирувала вже довкола ніг. Князь виліз на могилу і сів поруч пустельника. А вам, хоч би що, дивувався. Не мерзнете? Я вже трохи зігрівся. Пийте, пийте, а скільки тобі? Вісім можна. Скоро споночило. скелі потемніли і розчинилися в загуслій темряві. А злива не вщухала, вітер, щодув з печери, лопотів чорними вітрилами дощу, збиваючи їх у тісну масу і з ляскотом кидаючи поверх потоків. Дерева на скелях болісно скрикували, гепалися головами, аж гілля тріщало і обламувалося. Каміння катилося з гори, з вилясками шубовськало у воду, розсвиркуючи бризки і розганяючи круги хвиль. Вода підняла опалу сосну і понесла її на скелю. Сосна гугупнула, аж загуділо, а потім відбилася і ще раз гугупнула, уже гупала безперестанку, і те розмірне гупання скидалося на стукіт велетенського зболілого серця. Князь відчув, що там, де в його душі була раніше сліпуча яснота, царювала тепер темрява, як і тут над водою. Усю ніч біснувалося сльота, усю ніч кипіла вода на галявині, мов одна роз'ятрена рана. Усю ніч гупало велетенське, зболіле серце, і розпачливо скрипіли дерева на скелях. А як та ніч проминула дощ ущух, і затихло все, а вгорі світанок розсвів і заблищав на воді самоцвітами, небо очистилося, і осіннє сонце бліде і змарніле. Вистрілило проміння понад світом, але князь уже його не бачив.